У Київському районному суді обирають запобіжний захід чоловікові, який вбив харків'янина у ресторані на початку листопада. Прокуратура вимагає арешт на 2 місяці без права внесення застави. Інцидент стався 1 листопада. Тоді 37-річний Руслан Смирнов зайшов до ресторану в центрі Харкова з травматичним пістолетом і 9 разів вистрілив у Дмитра Шаповалова. Останній разом з друзями почав бити нападника і наніс йому кілька ударів ножем. Від крововтрати Смирнов загинув. Його сестра каже, брат ніколи не носив з собою зброю. Я не можу дати об'яснення, откуда воно з'явилося. Тобто у нас... Он, я не знаю, был самый добрый вообще брат, какой может только быть. Он никогда не посвящал наш свои дела. То есть есть семья и все. То есть занимался, где-то в охране работал. Зараз у суді вирішується питання щодо покарання Дмитра Шаповалова. За версією слідства, удари ножем не були самообороною, бо на той момент Смирнова вже отримували друзі Шаповалова і ніякої загрози він нібито не становив. Через це чоловікові інкримінують умисне вбивство. Йому загрожує до 15 років тюрми. До моменту оголошення вироку прокуратура вимагає тримати підозрюваного під вартою. Підозрюваний вчинив особливо тяжкий злочин, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строк до 15 років або довічним позбавленням волі, що свідчить про реальні спроби уникнення кримінальної відповідальності шляхом переховування від правоохоронних органів та суд, відсутність міцних соціальних зв'язків, відсутність офіційної місця роботи. На засіданні суддя ухвалили рішення задовольнити клопотання прокуратури. Дмитро Шаповалов буде 60 діб під арештом без права внесення застави. Антон Милиновський, Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив».